Туве Янсон, комета прилітає повість казка уривки. Долина, у якій вони мешкали, була дуже гарною. Її населяли щасливі маленькі істоти та великі зелені дерева. Левадами протікала річка, робила закрут навколо блакитного будиночка мумітролів і бігла собі далі в інші долини, де також мешкали маленькі істоти, дивуючись, звідки це вона береться. Дивна річ. Дороги та річки, міркував собі Чмих. дивився їм слід і відразу страшенно кортить опинитися деінде, піти за ними, аби побачити, де вони закінчуються. Момітроль саме прилаштував гойдалку, коли Чмих повернувся додому. У п'ятницю, 7 серпня, панувало цілковите безгоміння та жахлива спека. Ніхто не знав, котра година лише інстинктивно відчували уже не ранок. Комета виросла до велетенських розмірів, і ні в кого не виникало сумніву, що вона прямує в долину мумітролів. Вогненні язики в її короні побіліли і засліплювали неймовірно яскравим сяйвом. Мумітроль першим зліз із дерева, обережно озирнувся на всі боки і принюхався. Тут зелено, вигукнув він радісно. Тут ростуть квіти та трави. Ліс ніхто не з'їв. Вигляд у нього такий, як і повинен бути, а ще, мені здається, додому зовсім близько. Ліс порідів запах пиріжків став відчутніший, і враз перед ним з'явилася долина мумітролів з блакитним будиночком, звичним і затишним, як і того дня, коли вони подалися в мандрівку. А вдома мама спокійно пекла кардамонові пряники. Ми вдома, ми вдома, галасував мумітроль. Я знав, що все щасливо завершиться. Подивиться но, он місток, про який ти розповідав, мовила хробся. А ось там, напевно, дерево, по якому можна лазити. Чудова хатинка і чудовий ганок. Чмих глянув на сходи ганку. Кошеняти там не було, воно його не чекало. На кухні мама мумітроля прикрашала збитими вершками високий багатоярусний торт. Навколо торта гарними шоколадними карлючками було написано Моєму любому мумі Тролеві», а вгорі красувалася цукрова зірка. Мама мумітроля щось собі тихенько насвистувала і час від часу позирала у вікно. Мумі тато стурбовано ходив по кімнаті, потерпаючи від нетерплячки Чому їх так довго немає? Уже майже пів на другу. Скоро надійдуть, угамовувала його мама. Не хвилюйся, як там комета, поцікавилася мама. Летичу духу, похмуро буркнув ондатор. Знайшли ви час торти випікати. Здається, синок, пані господині, біжить через міст у дуже строкатій компанії, мумітроль? скрикнула мама і випустила з лап тортову лопатку просто в смітник. І ви тільки зараз кажете про це. Мама чимдуж вискочила на двір. тато у слід. Он наш синочок, а ото чмих, а за ними купа незнайомих мамі і татові істот». Як я за тобою скучила, цокотіла мама мумітроля. Ходи, я тебе обійму, Яки ж ви, бо ви змарнілі та брудні. Я так тішуся. Невже це все насправді? Мамусю, татусю, захоплено розповідав мумітроль. Я бився з отруйним кущем і переміг. чах тях Гіляки на всі боки залишився сам пеньок. Який ти хоробрий, похвалила мама. А це хто? Хропся, власне, її я врятував від отруйного чортополоху. Ось хропусь і мій найліпший друг нюхмумрик. А це Гемоль, який колекціонує поштові марки. Усі обмінялися потиском лапок. Чимих повернувся на ганок, де все товариство саме снідало і розмовляла про комету. Ондатер каже, що сьогодні ввечері вона впаде простісінько на наш городець, сказала мама момітроля. І це саме тоді, коли мені врешті вдалося відчистити овочі від бриткої, сизої пилюки. Тож я навіть не прополювала грядки. Невже всесвіт справді чорний, Це тич ми михо з'ясував? Звичайно, трохи повеселів чмих. Я все з'ясував, коли прилетить комета, ми можемо заховатись у моїй печері. Почекай, закричав хропусь. З цього приводу треба скликати нараду. Такі рішення не можна приймати з опалу. Чому здивувалася хропся? У нас немає часу на довгі балачки. Перебираємося до печери разом з усім скарбом. Розпечена палаюча комета впала на землю. Гасова лампа перекинулася на пісок і згасла. Була рівно восьма година 42 хвилини та чотири секунди. З під ковдри скропленою сонячною оливою пробивалося сліпуче червоне світло. Однак у печері панувала густа темрява. Міцно обійнявшись, усі забилися в найдальший закуток печери, наслухаючи, як. Гримотить метеоритний дощ по ванні на даху печери. Ондатер скоцюрбився в балії для прання. Гемуль лежав на животі, прикриваючи своїм тілом марки, щоб їх знову не розвіяло вітром. Скелею теліпало та трясло, комета завивала, немов від страху, а може, то земля нажахано кричала. Отак, непорушно обійнявшись, вони лежали дуже довго. Над дворі луною розкочувався гуркіт. То розколювалася скелі і розтріскувалася земля. Час тягнувся невимовно довго, кожен потерпав у душі наодинці із собою. Здавалося, минула вічність, а може, і не одна, коли все нарешті стихло. Друзі напружено прислухалися, але на дворі справді панувала тиша. Мамо, прошепотів мумітроль, уже настав кінець світу. Усе минулося, заспокоїла його мама. Може, і настав усьому кінець, але це вже позаду. Кінець кінцю каламбурив тато, намагаючись усіх розвеселити. Мумі троль прокинувся і спершу не міг зрозуміти, де він. У печері панував пересмерк, пахло розхлюпаним гасом. Одразу йому все пригадалося, він сів у ліжко. Решта ще спали. Момітроль навпомацьки дістався до входу, обережно відхилив заслону і визирнув двір. Червінь зникла, небо було зовсім безбарвним, а навколо без гоміння. Момітроль виліз із печери, сів на скелі, узяв у лапки один із метеоритів, якими ж бурлялася комета, почав його розглядати з усіх боків. Уламок був чорний, з гострими боками і дуже важкий. Момітроль глянув на неозорий піщаний берег і безводне море внизу. Усе безбарне та німотне. Момітроль сподівався побачити жахливу, бездонну діру в землі, якісь наслідки страшної катастрофи. А зараз навіть не знав, що й думати, тож було йому трохи лячно. Привіт. гукнув нюхмомрик. Він теж виліз із печери і сів поруч з момітролем. Привіт, привіт. Відповів мумітроль. Невже саме такий вигляд повинна мати земля після кінця світу? Пустка і нічого більше. Кінця світу не було, мовив нюхмумрик. Я думаю, що комета тільки зачепила нас хвостом, а потім полетіла собі далі в Всесвіту. Хочеш сказати, що все це зосталося на своїх місцях, усе ще не вірив мумітроль. Нюхмумрик показав у бік горизонту. Бачиш море. У дилині на самому небокраї щось зблиснуло, і те щось ворушилося, немов живе. Бачиш, допитувався нюхмумрик море повертається. Вони сиділи мовчки, а небо тим часом набирало яскравішої барви. Зійшло вранішне сонечко, свіже, немов умите, як завжди. Раптом прокотилася хвиля, і море війшло у свої береги. Що вище піднімалося сонце, то синішим ставало море. Хвилі заповнили всі глибини і западини, заспокоїлися, уляглися, стали аквамариновими. Уся стрибуча, повзуча і плавуча живність, яка зуміла вціліти в напіввисохлому намолі, весело хлюпалася в прозорій воді. Водорості випросталися на дні і потягнулися до сонця. Над морем прилетіла ластівка, повідомляючи, що знову настав новий ранок. В море повернулося, зрадів тато мумітроля. Усі попрокидалися і схвильовано визирали з печери. Лише Гемоль з усього товариства не здивувався, що земля все ще існує. Він зійшов униз до пляжу за альбомом під пахвою, щоб остаточно впорядкувати свої марки, а для, для більшої певності, що їх не розвій вітром, притиснув сторінки метеоритами. Решта посідали рядочком на скелі, задерши носики до сонця. Як називається твоє кошеня? запитала Хробся. Це таємниця, відповів Чмих. Кошеня скрутилося калачиком у нього на колінах, мружилося на сонце і моркотіло. Що ж, мовила мама, я пропоную з'їсти торт дома на ганку. Збирайтеся, ми повертаємося. Як думаєте, ліс, сад і будиночок стоять на місці? Я впевнений у цьому, сказав мумітроль. Ходімо і самі подивимося.